Раді дуже, що прийшли. І знаєте, нам важливо, що ви прийшли, бо дійсно мають там дуже багато львів'яни запитань, і ми б дуже хотіли, щоб якась там відповідь єдина для них почута була. Давайте з найпростішого почнемо. Що маємо з електроенергією у Львові і в області станом на тепер? Не знаю, пані Галина, ви чи пан Роман? Будь ласка. Так, почну я. Добрий вечір. Після ракетних ударів, які відбулись по території Львівської області, було зруйновано об'єкт інфраструктури НЕК «Укренерго». Після цього стали, скажімо так, важкі часи для нашого регіону. В зв'язку з пошкодженням обладнання, яке виробляє електричну енергію, а також її розподіляє, нам на території Львівської області доведена незначна частина, скажімо так, 43-50% ліміту нашого споживання звичайного. Відповідно, коли нам довели дану величину, ми почали застосовувати графіки погодинного вимкнення для того, щоб збалансувати енергосистему України в частині споживання нашого регіону, тобто Львівської області. Працюючи в даному режимі півтора тижня, ми мали багато скарг, багато напрацювань. Провели дуже велику роботу з органами місцевого самоврядування, з військовою адміністрацією, з мерами міст, з Львівською міською радою. І постаралися вийти так, щоб графіки погодинного вимкнення були збалансовані і перекривали усі райони нашої області пропорційно. Відповідно, спочатку ми пробували працювати по звичайним графікам погодинного вимкнення, які ми декларували себе на сайті 4 години, якби вони мали мінятися що 4 години. Але в зв'язку з тим, що дефіцит потужності досить значний, і так я вже казав, нам доведено було 45-50% від нашого звичайного споживання, графіки погодинного вимкнення не працюють. Тобто зараз працюють графіки аварійного вимкнення, а також ми спокійно, пропорційно поділили територію Львівської області і вимикаємо споживачів приблизно на 8 годин. Тобто 8 годин напруги нема, 4 години напруга є, 8 годин напруги нема знову, і знову 4 години напруга є. Час вимкнення може збільшуватись за рахунок, наприклад, коли лунає повітряна тривога, наш персонал повинен покинути територію підстанції, оскільки це є об'єкт підвищеної небезпеки, на який націлені наші вороги. І тільки приступаємо до перемикань і включення споживачів після закінчення повітряної тривоги. Тому на цей час, можливо, подовжиться термін вимкнення. Коли ми, скажімо, в ліміт входимо і немає ніякої проблеми по споживанню і видачі потужності нашим споживачам, термін вимкнення зменшується. Поки що це не тривало, там може бути на півгодини, на годину швидше. Але в таких реаліях нам прийдеться жити наступних, як мінімум, 2 тижні. Як тільки обладнання НЕК «Укренерго». Тобто 8-4, 2 тижні. Так, ми прогнозуємо, якщо все буде нормально, не буде аварій в мережах НЕК «Укренерго», це буде такий графік, як ми тільки що з вами озвучили. 8 годин вимкнення, 4 години подача напруги. 8 годин вимкнення і знову 4 години подача напруги. Добре, я просто хочу додати, ми на початку ефіру обіцяли, що всі, хто дивляться трансляцію, можуть залишати свої запитання під нею, ми будемо передавати її нашим експертам у студії. Дуже багато сварок є про те, що є будинки, в яких немає світла, відключають світло, а є будинки, в яких світло не відключають, переважно в новобудовах воно залишається. Давайте, щоб всі люди розуміли, чому ця система так працює, що відбувається, чому так є, що в деяких будинках світло залишається, а в деяких його часто вимикають. Я б ще хотіла до попереднього додати так один такий момент. Збиває трішки слово графіки. Тобто ми розуміємо, що до того, як була можливість давати погодинно, створювати ці погодинні графіки, вони були в нас на сайті, вони з ними могли люди знайомити, знайти свою групу. Потім ми навіть уточнили пошук по особовому рахунку чи по номеру договору. Але наразі, як таких графіків для розуміння для споживачів немає, для наших клієнтів. Тобто ми
ідем, як сказав Роман Богданович, по схемі 4 години без електроенергії, 8 з, але навпаки, я перепрошую, 4 без, 8. Без, а 8, так. І тому ознайомити з ними в нас на сайті, чи там, наприклад, зараз, на жаль, на цей момент немає. Як тільки буде така змога, ми обов'язково повернемо на наш сайт ці графіки, щоб люди могли ознайомитися і користуватися. А стосовно того вашого питання, чи що от людей були скарги, дійсно такі були скарги, що один будинок світиться, другий не світиться. Це, мабуть, ну от я просто працюю в форматі комунікації з нашими клієнтами. Це, мені видається, чи не найбільша була скарга, так? І переглянули оцей список критичної інфраструктури, забрали звідти певні об'єкти, і тепер ви можете спостерігати сьогодні, вчора, що виключається цілими мікрорайонами. Ну, на жаль, довелося в зв'язку з тим, як казав Роман Богданович, що доведена потужність досить така, ну, потребує, скажімо так, більше вимикати споживачів, тому ситуація зрівнялася з однієї сторони, але погіршилася з іншої, бо в список цих об'єктів критичної інфраструктури входять і котельні, і поліклініки, і станції мобільного зв'язку. Тобто, з одної сторони, цілий мікрорайон без електроенергії, з іншої сторони, все ж таки, для мікрорайону, як на мою думку, ситуація трішки погіршилася. Але маємо те, що маємо. Питання в студії маємо. То, власне, частково. Я хотів, щоб ви озвучили перелік об'єктів, які точно, за будь-яких умов, принаймні, ви будете намагатись забезпечити постачанням електроенергії. От ви почали частково на це відповідати, бо це ж і стосується там, скажімо, лікарень, об'єктів, які забезпечують чи допомагають, сприяють обороні України і так далі, і так далі. Тобто, принаймні, що ви озвучили критерії, як з цими об'єктами будете взаємодіяти. І друге запитання, ситуація, яка є на сьогодні, плюс-міло зрозуміло, і сподіваюся, що і населенню зрозуміло. Питання, як ми будемо виходити з неї, і які ваші часові прогнози збільшення технічних потужностей для того, щоб збільшувати забезпечення споживачів електроенергії? Дякую. На перше питання ви частково вже дали самі відповідь. Не знаю, чи варто розширювати цей перелік, який будуть мати постійне електропостачання. Це просто питання загального спокою. Але це однозначно, це будуть хлібзаводи, ну, звичайно, лікарні. Це будуть підприємства, які працюють на оборону. І підприємства, які забезпечують життєдіяльність нашого міста і нашого регіону. По другому питанню. На жаль, збитки задані дуже серйозні, відновлення мереж триває. Скільки часу це може зайняти, це все залежить від ситуації, яка буде виникати щодня. Якщо ситуація буде стабільна, НЕК «Укренерго» працює над тим, щоб відновити усі мережі не в повному обсязі, але в максимально можливому обсязі для того, щоб забезпечити видачу потужності нашим споживачам. Ви знаєте, ми, коли сьогодні вас запрошували в ефір, ми дуже хотіли і хочемо, щоб це була просто розмова. Та? Бо от раніше так було якесь таке правило, що там треба обов'язково чиновника, там, знаєте, як кажуть, відчитати за щось там. Та? В цій історії ми дуже добре розуміємо, що ну, енергетики роблять просто надзвичайно велику справу. Настільки велику, що там своїми постами в один день в Фейсбуці ми їм кажемо велике дякую, а вже на наступний день десь там пробуємо якимись претензіями вказувати, що ви не такі, не такі, а там для обленерго, для інших там існують, не знаю, там кращі, гірші і так далі. Ми розуміємо, що там і система там розподілу, та вона є іншою зовсім і тому подібне. Як взагалі працюють? От як енергетики? Мені цікаво, просто якесь людське питання, як вони на це реагують? Не йдуть в один день, їм кажуть, о, дякуємо, там ви зробили нам добру справу. Наступний день там, ну що їм кажуть, коли світла немає. От як люди взагалі, ті, які працюють в цій системі, реагують на те, що відбувається? Ну, чесно скажу, болісно. Тобто я особисто реагую болісно і наші працівники, тому що дійсно працюють багато, працюють ну, віддано, скажімо так. І, звичайно, коли людина працює багато, коли працює віддано, і хочеться за це отримати подяку. Я насправді розумію львів'ян, які ну, не розуміють, чому там у сусіда є світло, в мене нема, чому має 8 годин, в мене не бути світла. Це цілком зрозумілі речі.
Ну так, якщо є можливість мене звернутися до мешканців області, то якщо є така можливість, є у вас таке бажання, дякуйте. Люди читають і наші Фейсбук-сторінку, і загалом ваші дописи, і це мотивує до роботи. А критика сильна, вона, звичайно, не мотивує. Але хочу сказати, що я зауважую дуже багато вже зараз, ми бачимо і різних ботів з коментарями негативними. Тобто це не завжди реальні люди насправді. Це ж для чого все робиться, так? Щоб... Найчастіше це нереальні люди. Так, ну, є і реальні, повірте. Але багато вже ми зауважуємо, ми намагаємося виловлювати, блокувати цих людей, якщо ми бачимо, що це було. Тому що це насправді розхитується ситуація. Тому завжди, кожен раз, коли я даю якесь інтерв'ю, завжди кажу, просимо з розумінням віднестись, це не порожні слова. Це насправді звернення до всіх мешканців. Пані Алло, я дивлюся, емоції зараз просто вибухнуть всередині. Вам слово, пані Алло. Запитання. Ми, звичайно, розуміємо, що зараз важко, і в першу чергу важко робітникам, які працюють безпосередньо руками, безпосередньо тим електрикам. Але давайте згадаємо, що Обленерго об'єднало майже всі свої підрозділи, укрупнили. Не знаю, чи звільнили, чи набрали зараз працівників наново, це ви можете мені розказати. Нам зараз всім, наскільки ви, чи збільшували штат, чи обійшлися тими, чи скорочували до того попередні роки. Але давайте говорити чесно. Чесно, що схема, яка була підключена в місті, вона була не зовсім справедливою, не зовсім теж чесно зробленою. Не всі будинки, які мали право бути підключені на мережі, на тих лініях, які були до об'єктів інфраструктури, критичної інфраструктури, мали право там знаходитися. Ми прекрасно розуміємо, що в місті також є будинки з електроопаленням, які теж мали мати не бути в першу хвилю виключеними. Люди чи не першими постраждали, бо я знаю такі будинки Новоконевського, ще декілька будинків в Шевченківському районі, яких це найгірше було, тому що вони не мають як жити, у них зразу немає нічого. І ви не звернули увагу, власне, для виділених ліній, для таких будинків. Вони чомусь кудись пропали, хоча раніше там було два входи і там друга категорія, все було нормально. Тобто ми зараз говоримо, що здебільшого ви виправляєте власні помилки. Ще в мирний час розсилка про виключення електроенергії приходила до мене через 5 хвилин після того, як виключили світло. У вас виключать світло. Це знущання? 5 хвилин після того. Як я маю дізнатися про щось, якщо в мене вже нема інтернету, нема доступу до пошти, до якої години в мене буде включено світло? Як? Ну, тобто, хоча б за 5 хвилин. Це я говорю про мирний час. Це я зараз, ви говорите про речі, які, як вам тяжко, на 8-й рік війни, на 9-й місяць. Що ви зробили за цей період? Як складалися, власне, інвестиційні, що ви зробили? Я знаю про підстанцію, яка зроблена на Голоска, це хороший був проект, але що було зроблено ще, крім того? Тобто, більше питань до вашої структури, пані Алло, аніж відповідей. Я десь, напевно, пробую скоротити в це питання. Ні, ну, це більше питань, тобто можна сказати, що вони зараз роблять, але це частково є наслідком того, що не робили, ну, напевно, або робили не так в попередній період. Давайте визнаємо це чесно. І якщо ви вже сьогодні знаєте, що графік є 8-4-8, ви ще це знали вчора, бо Козицький ввечері це написав, то сьогодні, коли ви вимикаєте, можна написати, що на 8 годин? Приблизно, можливо, щоб люди готувалися. Тоді не треба буде місту робити і тих же пунктів обігріву, бо людина через ті 4 години зарядить свій телефон і підігріє, і приготує їжу. Тобто нема співпраці. Вчора я йду по місту, в той же час, коли в області, я їхала з області в місто, в області нема світла ніде, весь майже колишній Жовківський район, нема ніде. У місті собі чемно йдуть гуськом 3 електротранспорт, 3 тролейбуси, кого в день возили. Люди їхали на роботу в 3-й годині дня? Ні. Тобто місто не допрацьовує. Тобто зараз, може, давайте чесно скажемо, може треба виключити ліфти? Може зупинити електротранспорт в обідній час, а лишити його тільки зранку і ввечері. Якісь такі рішення. Місто споживає більше електроенергії, ніж область. Але область в більшості виключають більше. Чому? Пані Алло, я просто скорочу це в одне питання. Ну, так. Я так розумію, що йдеться про те, чи Львівобленерго, як структура, яка відповідає в нас за енергопостачання до будинків і так далі, розуміючи, що там ворог може бити, та, по критичній... Які були зроблені кроки для того, бо якось до цього підготувати?
готуватися? Давайте ми зайдемо в таке русло. Та, тобто про оповіщення вчасне і так далі. Ну, от в цьому контексті. Зовсім не погоджуюсь з вами категорично. Тому що під час бомбардувань мережі нашого товариства майже не постраждали. Постраждали в основному мережі НЕК «Укренерго». І це всі ви прекрасно знаєте. Так. Тому питання не в розподілі, а питання в видачі потужності нам для розподілу з кінцевому споживачу. І говорити, що ми не пропрацювали якісь ремонтні схеми, аварійні схеми, післяаварійні, після бомбардувань, це дуже некоректно. То, що будинки погашаються з електроплитами, це надзвичайна ситуація, тому що ліміт доведений 43% був минулий тиждень. Якщо ви готові сидіти будинки з газовими плитами там 12-14 годин без напруги, а будинки з електроплитами там 4 години, будь ласка, організовуйте людей. Але докоряти нам в тому, що ми щось недопрацювали або не зробили, не врахували, я перепрошую. Yeah. Я дуже вдячний всім своїм працівникам, які працюють день і ніч, тільки для того, щоб ми з вами всі мали нормальне постачання. Ні, ми теж їм насправді абсолютно дякуємо. І ми тут я та до слова про менеджмент, я, от, та, а не я про це типу... про менеджмент іде. Я вам ще раз наголошую, що товариство працювало згідно затверджених інвестиційних програм, погоджених НКРЕ, а також ремонтних програм, які ми виконували відповідно до нашої тарифної програми. Тобто всі показники нами були чітко виконані. А передбачити активні бойові дії на 9-й місяць, на 8-й місяць, на 8-й рік війни, я не думаю, що кожен із вас тут міг це передбачити. Так чи інакше, зрештою, в нас в квартирах є світло, є подача води, нехай з перебоями, але ми маємо можливість сидіти вдома, і за це дуже дякуємо всім, хто дотичний до цього процесу. Насправді, дуже важливо, в Києві люди теж мають дуже великі проблеми з опаленням світла. У мене дуже багато знайомих по 4, по 5 днів почали малювати картини по номерах, заспокоює, кажуть, дуже класна система. Я би хотів ще наголосити, якщо тривалість відключення триває більше, ніж 8 годин, можливо, накладаються якісь аварійні ситуації, тому що обладнання старіє, відповідно, може пошкоджуватись. Тому звертайтеся в наш кол-центр, звертайтеся до наших чат-ботів, інформація попадає зразу до диспетчера, туди виїжджає оперативно-виїзна бригада для того, щоб вияснити цю причину. Були в нас такі випадки, що люди сиділи там трошки більше часу, коли зверталися до нас, відповідно, ми вже виїжджали на місце, ліквідовували цю аварійну ситуацію. Анонсували, що будуть... Завжди за такі ефіри виступаємо, та? Бо от питань багато, і десь, можливо, не завжди відповідь дається дізнатися, але от зараз маємо таку можливість почути відповідь. Та, ми, зрештою, допомагаємо вдосконалити цю систему. Зараз всі разом до цього дотичні. Анонсували, що можна залишати свої запитання у нас на Facebook-сторінці, під нашою трансляцією. Тетяна Просяжнюк написала: «Доброго вечора. Мешканці будинку 89 по вулиці Любінській розуміють ситуацію з енергетикою, але хотілося б дізнатися, в якій енергетичній ямі наш будинок, бо навколо нашого мікрорайону начебто нема війни». Це коли було написано? Це питання до того, що нема напруги? Ну, ми не до кінця розуміємо десь, та, бо ми ж теж тільки отримуємо. Дивіться, мережі побудовані... Ну, очевидно, йдеться про те, що в цьому будинку світла немає, можливо, навколо в будинках є. Ну, це важко, це може бути одна сторона, наприклад, для прикладу, візьмемо якусь центральну вулицю. Одна сторона може живитися з однієї підстанції, друга сторона може живитися з іншої підстанції. Відповідно, коли закладаються графіки аварійних вимкнень, погодинного вимкнення та інші графіки, ми проводимо відключення з одного боку, з однієї підстанції, а люди, які живуть в цьому будинку, бачать будинок навпроти і починають обурюватись, чому в них є напруга. Але ніхто не контролює час, коли ми вимикаємо в цьому будинку. То було вдень і не було вдень. Це могло бути вдень, а могло бути і вночі. Можна я в захист, бо так як тільки в напад. Так. А це ми ще, коли ми бачимо, що в сусіда світло є, а в нас світла нема, це ще забудова Львова. Якщо б все було заплановано, був генеральний план і було однакове будівництво, це було б одне. А коли в нас є будинки вставки, які побудовані в інший період, це зовсім інше, тому що тоді вже обленерго видавало їм дозвіл, вони тягнули до невідомо звідки електроенергію, і відповідно вони не є. Відомо? Все відомо, видавали від наших мереж, але видавали прямі кабеля. Але ну, прямі не відповідно, якщо гаситься, сусіди. Так, звичайно, це інші джерела живлення, хоча центр живлення той самий.
Я б би хотіла додати, питання було про комунікацію, тому що насправді ми дуже багато працювали над тим, щоб комунікувати з своїми клієнтами. Один час було чи дивіться, ми маємо наші, закликаю просто приєднатися до наших телеграм і вайбер-ботів. Там вже майже 25% всіх взагалі споживачів, клієнтів Львівобленерго. Там не тільки приходять оповіщення. Те, що ви кажете, що вам відразу прийшло, це аварійна ситуація. Про планові роботи ми попереджали заздалегідь в 12 годині до попереднього дня. Зараз ситуація складна, багато вимкнень, багато диспетчери мають сильне навантаження. Ви розумієте, те, що йде там на сайт, чи, наприклад, на телеграми чи вайбер-боти, це все відмічає диспетчер фактично в програмі, тоді воно потрапляє до кінцевого споживача. Коли, я розумію, що кол-центр зараз, зрозумієте, в нього велике дуже навантаження, тому ми... Тому є ці боти, насправді можна напряму подати заявку, і вона падає напряму в програму диспетчера. Тобто ми комунікацію, в нас на сайті завжди і програма «Чому немає світла?». Ми досить оперативно, ну скажімо, не супероперативно, але оперативно виставили графіки, виставили пошук групи. Це ще раз, що ви готові працювати для міського жителя, в якого при виключенні світла лишається інтернет. Якщо в тебе, якщо в мене попадає мобільна вишка, то в мене немає інтернету після того, як виключено. Якраз, я про це вже, на чат-бот не пограє. Це якраз оця ситуація, яку ви тільки що обмалювали, це чітко видно, що були затримки десь в передачі каналів зв'язку. Ми ж користуємося орендованими каналами, мобільними каналами зв'язку. Відповідно, якась проміжна ланка могла десь загальмувати. Це питання треба вивчати і дивитися. Є персональний кабінет, все в мене вже є. Тобто я привикла до того, що воно працює. І воно працювало, коли були виклення по 4 години. Ви нормально писали, я всю інформацію отримала. І тут останні кілька днів ви пишете чемно, але нічого не пишете типу конкретно. Це ми пишемо, але питання, ще раз кажу, ми відключаємо дуже багато. Відповідно, знеструмлюються базові вишки, знеструмлюються якісь пункти Укртелекому, які повинні мати так само дизель-генератори. Звертаю, до речі, увагу, що усі критичні об'єкти, так як ви називали, ну, ви перераховували, частина з них повинні мати генератори з певної потужності, які забезпечують мінімальну їхню роботу для того, щоб ми відновили електропостачання. Бо ситуація може... Алла десь окреслила цю загальну проблему, тому що бачимо, що люди продовжують писати нам під трансляцією. От, власне, Андрій Петрицький, перепрошую, якщо раптом я неправильно ваше прізвище прочитала, правду каже пані, можна би було за півгодини попереджати про вимкнення і коли включать теж сказати. Не можна, тому що... Наше завдання – не вимикати споживача. Наше завдання основне – давати вам постійну напругу. Ця ситуація, яка виникла зараз, це критична ситуація. Диспетчер НЕК «Укренерго», який дивиться за балансом споживання в цілому в Україні, а також в Західному регіоні, він має також обмежений час на реагування будь-якої аварійної ситуації. Якщо, для прикладу, вилітає блок, пошкоджується блок на якійсь атомних станції, час реагування на це, щоб ввести графіки аварійних вимкнень, більше 10 хвилин. Тепер уявіть, це проходження інформації від станції до диспетчера НЕК «Укренерго» до нашого диспетчера і можливість нашого диспетчера провести вимкнення певної потужності, яка задається НЕК «Укренерго», для того, щоб збалансувати систему, щоб вона не розвалилась. Тому повідомляти про аварійні ситуації заздалегідь – це нереально. Ще одне запитання фінальне, те, чого всі бояться, наскільки у Львові взагалі можлива така ситуація, що буде повний блекаут, та, про який завжди говорять? Ми з вами проходили буквально тиждень тому повний блекаут, і ми піднімали все майже з нуля. Тому це може відбутися в будь-який момент. Я маю на увазі, якщо дійсно енергетична система постраждає в рази більше. Може таке бути, що лікарні не будуть мати взагалі. Ми говоримо про відключення всього тепла, електроенергії, води на тижні. Так. Чи таке можливо? Можливо. Так. Можливо. Дайте кілька порад. В такій ситуації, як діяти людям? По-перше, зараз, ви знаєте, розгортаються пункти незламності. Це є перший пункт, де люди можуть піти комунікувати з владою, з ДСНС, з поліцією. Там повинен бути генератор, повинен бути інтернет, повинен бути, там, не знаю, чи гаряча їжа, чи буде, чи не буде. Але це вже треба досліджувати. Я поки що не готовий на ці питання давати відповідь. Ми будемо працювати нон-стоп для того, тільки щоб подати напругу дозовано,
спочатку споживачам критичної інфраструктури, а далі побутовому споживачу в районах, в місті Львові, взагалом в цілому в нашій області.